Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу інструкцію скористування дозиметра радіометра РКСБ-104. Його ще називають Белвар. Ну і хто як хоче. Я вам покажу кожну сторінку оригінального паспорта. Це музейний такий експонат. Вже антикварний прилад. Дивіться, яка жовта інструкція. Оцей папір давній. Не так вже і багато їх залишилось, мало. Покаже, якого року випуску. Все-все-все подивимось. Значить, в цьому відео я буду показувати тільки інструкцію користування. Дуже часто мені дзвонили і писали, просили саме ось цю книжку. Вона надзвичайно рідкісна, в комплекті дуже часто їх немає. І люди не знають, як користуватися цим приладом. Проблема в тому, що це прилад не... Ну, на той час, на 80-90-ті роки, це був прилад не для побутового користування. Він був більш, ну, можна так сказати, напівпрофесіональний. Напівпрофесійний, тому що в нього є ось тут перемикачі. Дивіться, скільки їх штук. Скільки? 8, 3, 6. 8 перемикачів. Ось таких. І звичайній людині, от що, це не підходить, поки розібратися, як він працює. Побутовий прилад має бути такий. Одна кнопка, увімкнув, пішов. А тут так просто не вийде. Тут є 3 тумблера тут і 8 тумблерів тут. І от розберись, який як вмикати і що за що відповідає. Без того, щоб прочитати цю книжку, розібратися самому інтуїтивно нереально. Я сам навіть пробував, інтуїтивно нічого не зрозуміло. Потрібно читати. А книжка досить товста, як бачите. Скільки тут сторінок? Так, нумеруються вони. Ну, от, 60, 70, одна сторінка і ще схеми. А, 76 сторінок, от. Є що читати, тому от зараз я таку користь зроблю для всіх. Всі, хто мене просив, от тримайте. Кожну сторінку в чудовій якості. От ставте на Ютубі якість максимальну, яку підтримує ваш інтернет, і монітор, телевізор, хоча б Full HD 1080p або 4K, і вам зможете прочитати все. Тут навіть картинки є. В кого будуть якісь питання по дозиметрії, звертайтесь. Знайти нас можна, контакти завжди під відео кожним є в описі. І якщо ви дивитесь на інших ресурсах це відео, можете нас знайти в гуглі по тегу AtomScan. Це наша торгова марка. AtomScan.com наш сайт через -дефіс. І там будуть актуальні контакти, зв'яжетесь з менеджером, він вам допоможе у всьому. Будь-які питання, що стосується дозиметрії. Абсолютно будь-які. Чи то оцінити, чи в оренду взяти, чи купити, продати, діагностика, ремонт, консультації і так далі. Значить, починаємо. Інструкція цього приладу. В наступній частині, це буде перша частина, в наступній, в другій я зніму, як, ну, я його, увімкнемо його. Подивимось, чи цей працює, чи він ще не помер від старості. І розберемо повністю. Тут є заводська пломба на ньому. Я її зірву при вас, вскрию, і ми його розберемо. Я покажу вам все, що всередині. Так, от пломба. Зараз вам її покажу поближче. Ось так вона виглядає. 5 цифр в ній всередині. Ну, пломба нічого не значить, це просто пластилин дитячий, на який цифру 5 притиснули. От і все. Будете знати. Бо є реально дуже дивні такі люди, які думають, що пломбу нереально підробити і просять з пломбою.
Я таке зустрічав. Дуже дивно було. Що люди не розуміють, що таке пластилін. Так. От кожна сторінка. Ось так зближу, напевно, щоб вам добре було видно все. От. Дев'яносто першого року книжку цю надрукували, написано. От зміст. Так, добре, ми читаємо, все чудово. Ну, кому, хто захоче користуватися цим приладом, чи вивчити його, то на моєму відео буде все. Кожна сторінка. Просто з телефона можете ставити на паузу. Або навіть поробити скріншот і в дорозі, в метро будете прочитати всю інструкцію. Все є в Ютубі. Стараюсь все на Ютуб знімати, тому що це саме зручно. Людина на відео раз побачила і все. І знаєш, це оригінал, ніякого фотошопа, нічого там не замалювали і так далі. Відео саме достовірна інформація. Хоча відео також можуть монтувати. Ну, я знімаю все з першого дубля. Так, 91-го року, 15-го березня. Сокол. Це, напевно, Л. Якщо тільки, чи що це в кінці, яка буква, які у вас є думки. От якраз і тумблери. Прошу.
Так, і схема залишилася. Схема велика. Ну, я постараюсь вам її показати. От вона. Зближу трошки. От. І без спалаху покажу. Ну і також поближче квадратами покажу. От перший. Якщо хтось не розглядає, то десь щось. Ось що. Ну, все, все ми бачили, показав. Так. Ну, все, показав ще, як виглядає цей прилад зі всіх сторін, хто не бачив. От. Дивіться. Ось такий в кишеню поміщається, але трошки великоватий. Ну, максимально терпимо, можна сказати. Тут ось це виймається. Це для під'єднання виносних блоків. Сюди можна слюдяний СБТ-10А під'єднати, або СІ-22Г, інші, ну будь-які лічильники Гейгера виносні. От такий роз'єм. Далі ось тут на пружинці оце опускається донизу і піддівається ногтем. І знімається кришка. Тут от це латунь чи мідь. Якась переліва бронза, а знизу там свинець. От. Така конструкція. Поближче покажу. От, бачите, два листа. Знизу свинець. А зверху якась, ну, не латунь, якась бронза, схожа на бронзу. От, а знизу якийсь свинець, і припаємо ось так. Так само і тут. Ось так все знімається легко, бачите, натиснув і все вилетіло у всі сторони.
Таке вони придумали. Так, от наші перемикачі. Лічильник СБМ-20 тут стоять. От всередині під кришкою. І тут відсік батареї ось такий. Він защолок майже немає. Просто вставляється ось так. Ну, якась там примітивна типу защолка. От, окремо сюди. Ну, все. Все показав. Всім до нових зустрічей. Дивіться наступну частину, її можна знайти дуже легко. Переходьте на YouTube канал Радіофобія і в пошуку по каналі пишете РКСБ і знайдете всі відео про цей дозиметр і знайдете, що вам треба. Чи інструкцію всі сторінки, чи розборку всередині плати, чи заміну дисплея, як користуватися, тести і так далі. Все, що забажаєте. Все, всім до нових зустрічей.